Продовжуємо розглядання мови розмітки гіпертексту і почнемо з нагадування ще раз, що з такими теги. Це такі теги, які розміщуються в заголовку веб-сторінки, тобто між тегами head та head, і можуть містити опис сторінки, інформацію про авторів, команду для пошукових роботів, є локації та інші елементи, навіть є метатеги для соціальних мереж. Вони використовуються для збільшення переходів на сайт соціальних мереж. Отже, ми бачимо, що найбільш метатеги поширені, які зазвичай використовуються у всіх наших веб-сторінках, наведено ось цьому переліку. Ви бачите, що тег title, який визначає назву сторінки, та у ярличку у нас існує. Ось, наприклад, є сайт НТУ, і ви бачите, що існує назва, яка міститься у ярличку. Тобто нова вкладинка, або мережа Facebook, там, або ще щось. І ми, якщо користуємось Google, можемо відкрити джерело сторінки і побачити, що тут існує багато метатегів, і серед цих метатегів повинен бути тег title. Я його не бачу. Ось він. НТУ Дніпровська політехніка. Відповідно, НТУ Дніпровська політехніка – це те, що буде на цьому ярличку у нас демонструватись. Рухаємось далі. Метатег, який ми використовуємо для того, щоб позначити кодування символів, які використовуються в документі, що про нього можливо сказати взагалі. Ну, те, що якщо ми будемо якось некоректно вказувати цей метатег, ми не побачимо коректне відображення символів, за якими йде напис. Якщо на сторінці в інтернеті замість вмісту ви, наприклад, побачите якісь знаки питання, квадратики та інше, а у цьому сайту є якась певна проблема з кодуванням. Ну, наприклад, ми використовуємо кирилицу. І якщо спробуємо поставити, наприклад, іншу кодову сторінку, ви побачите, що замість кириліці ми бачимо, якщо це китайська, спроба ці символи відбивати на відповідних варіантах. Ну, ви бачите, що знаки питання та інші спеціальні символи використовуються. Ніхто вже ж цього не зрозуміє на якій мові, тому що ми з вами використали некоректну кодову сторінку. І ви бачите, що у нас існує кодова сторінка, яка підтримує кирилицю 1151. Існує кодова сторінка KOI8 українською. Але ви бачите, що вони теж не відповідають тому, що там потрібно. Або UTF-8 – це саме це кодова сторінка, яка використовується. Ви побачите, що на нашому сайті використовується ось він, цей тег, який позначає у нас нашу кодову сторінку. А отже, з цим ми теж розібрались. Таким чином, кодування – це набір символів відповідно до цих стандартів. Ну, ми їх на першому курсі розглядали. Ще частіше за все у нас існують безліч метатегів, які використовуються для пошукових систем. І
Це метатег, який ви бачите, метатег description, тобто опис змісту сайта. Частіше за все він містить деякий абзац тексту, змістовного тексту, пов'язаного тексту, який стисло пояснює мету нашого сайту, де ми з вами можемо це бачити. Ну, взагалі існує два метатеги, які ми для цього використовуємо. Це метатег опис description та метатег keywords, ключові слова. Через кому їх ставлять, які пояснюють напрямки, якщо ви товар якийсь там продаєте. Можливо, перелік товарів через кому надати, якщо якісь послуги, перелік послуг та таке інше. Це використовується під час видачі пошукової видачі, коли ми, наприклад, за допомогою Google питаємось знайти, ну, нехай це буде Дніпровська політехніка. І ми бачимо, якщо грамотно проіндексований сайт пошуковою системою, якщо ми все зробили, то тут є якісь базові розділи, на які звертає увагу сам пошуковий сервіс. Бачите, що ще можна окремо до цих розділів перейти, а саме пошуковий запис висвітлює невеличкий, ось тут бачите, абзац інформації. Частіше за все, якщо ми ніяких дій не предприймаємо, це абзац, який висвітлюється саме з тегу description, з тегу опису нашого сайту. Ну і ось ви тут побачите, що у кожного пошукового елемента, який знайдено, є невеличкий опис. Цей опис ви можете побачити в тегі description, частіше за усе. Ну, а як це тут у нас існує? У нас існує тег description, ось що він висвітлює. Ну і тег, який містить ключові слова з іконами. Так. Дізнались, навіщо цим користуватись. Це важливо для пошукових роботів. Також важливо може бути тег, який висвітлює авторський контент. Метатег автор дозволяє вказати ім'я розробника цього контенту на веб-сторінках, якщо це є важливо і потрібно. Також у нас для пошукових роботів використовується спеціальний тег, який має name robots в якості контента. Ми можемо використовувати декілька параметрів. Ну, наприклад, параметр для індексування, індекс та фолов, щоб пошуковий робот індексували та перевіряли посилання на окремі частки. Можливо, вказати параметр індекс nofollow, не індексувати текст цієї сторінки взагалі. Параметр non – заборонити переход з посиланням та індексуванням тексту. Параметр all – дозволяє індексувати і текст, і посилання. І відповідні властивості для того, щоб не використовувати опис каталогу Google DMOS
у пошукової видачі, ну, ДП, наприклад. Ну, тут може бути декілька варіантів, ви їх можете знайти в підручниках або в технічній документації щодо мови розмітки, тому ми на них окремо не будемо зупинятись. Дуже цікавим те, що існує метатеги, які дозволяють нам з вами зробити наступне. Це метатеги, які має назву viewport. П'ята сторінка, п'ятий пункт, пробачте. А цей метатег вказує браузеру, як повинна відображатися веб-сторінка на мобільних пристроях за допомогою параметра там, ширина, довжина, width, style, scale, масштаб відображення елементів, вказується ширина екрану та масштабування сторінки. Це допомагає забезпечити належне відображення сторінки на різних пристроях з різними розмірами екрану. Тобто, якщо ви розробники сайтів адаптивних, ми повинні цей параметр розуміти та вказувати. Це лише перелік найпоширених елементів, які ми з вами можемо використовувати. Але окрім цих елементів, існує також такі, що ми ще не розглянули. Вони є дуже спеціалізованими. А метатег, який тут існує, не існує. Давайте використаємо окрему сторінку для того, щоб подивитися на наступний метатег. Це у нас нехай буде метатег refresh. Приклад коду ми надамо ось такий, наприклад, нам. Метатег refresh використовується для автоматичного перезавантаження сторінки через заданий проміжок часу за допомогою параметра контент. Вказується це. Ще що ми можемо зустріти? Є метатег, який дуже схожий на метатег viewport. Він дозволяє, зараз теж приклад наведемо, який вказує, як повинен відображатись контент сторінки на різних екранах з відмінними співвідношеннями сторінок. За допомогою параметру cover можна вказати, що вміст повинен заповнювати всю доступну область екрана, наприклад, без відступів. А також існує метатеги, які мають змогу вказувати, наприклад, theme color, колір теми, який повинен використовуватись для веб-сторінки, коли вона відображається в мобільному браузері. Там за допомогою параметра контент можливо вказувати кольори. Здебільшого метатеги не є обов'язковими для веб-сторінки, але вони можуть допомогти покращити її функціональність, оптимізувати її дії для пошукових систем та зробити її більш зручною для користувачів. Для додавання метатегів до HTML сторінки можливо використовувати HTML редактори різноманітні, які підтримують верстку, і ми будемо сьогодні трохи це розглядати. Також для цікавості ми подивимось для пошукових систем, ми це розглянули. Оскільки концерн Google є лідером серед пошукових сервісів та надавання цих послуг, ми трошки розглянемо метатеги
які дозволяють отримати місце розташування підприємства. Ну, наприклад, метатек для вказівки довготи та ширини виглядає наступним чином. Meta Property Place Location Latitude та Longitude. І ось тут вказується відповідна ширина та довжина міста розповсюдження. Ми цю інформацію вже ж можемо брати з Google Maps, там є можливість отримати ці координати або імпортувати. Є ще метатег, який дозволяє вказати місце розташування країни. Ну, мабуть, це теж для потреб Google ми можемо використовувати ось таким чином. Налаштування бізнес-контактна інформація щодо країни може виглядати наступним чином. Ну, якщо ви передивитесь зміст джерело з більшості сайтів, ви майже не побачите ці вказівки. Це важливо. Чому? Наприклад, якщо ви працюєте за регіональним принципом, тобто бажаєте, щоб ваші послуги або товари бачили здебільшого особи, які розміщені поруч з вами, ви можете вказати, яка зона вас цікавить, щоб таким чином обмежити відвідуваність та відсягти непотрібний трафік. Також ми з вами можемо використовувати для потреб Google вказівку контактної інформації. Ну, ось тут бачите поштові індекси, імейли розробників або бізнес-контакти, телефони, сайти та таке інше. Також для соціальних мереж ось у подробицях може використовуватись параметр OG-контент, OG-description та таке інше для того, щоб під час імпорту, пробачте, експорту ваших сторінок до соцмереж, якщо бажаєте поширювати цю інформацію, видавалась саме та інформація, яку ви тут надасте, а не просто зміст вашої веб-сторінки. Це є важливим, якщо ви користуєте соцмережі для праці. Отже, щодо використання метатегів, здебільшого ми цю інформацію розглянули. Надалі ми перейдемо щодо інформації. Що існує можливість використовувати метатеги для опису зображень, ну, теж для соцмереж. Я думаю, що це не дуже важлива інформація, тому ми більш дрібно її розглядати не будемо. Наступна наша інформація, наступна частка, яку ми з вами продовжуємо вивчати сьогодні, це форматування тексту. Ми вже познайомились попереднього разу, яким чином ми можемо форматувати наші абзаци. Але річ у тому, що крім форматування абзаців, у нас з вами є безліч цікавих елементів. Ну, для того, щоб сайт був витриманий в одному стилі, застосовують різні методи, безліч тегів форматування. І ми їх будемо поділяти на дві групи. Це, наприклад, логічні або фізичні теги. Ось таким чином. Є принципова відмінність між цими тегами. Ну, наприклад, логічні теги повідомляють браузеру про те, який тип інформації в них отримується. Наприклад, важливий текст або цитата.
і браузер вирішує, як відобразити такий текст. Існують стандарти для відображення певних тегів, а головне в цих тегах їх несмислове наповнення. По суті, теги розбивають документ на логічні частини, при цьому вони не зобов'язують браузер відображати цей текст усередині їх якимось-небудь конкретним чином. Теги логічного форматування визначають не зовнішній вигляд тексту, а його тип, залежно від якого браузер застосовує той чи інший від зовнішнього форматування. І ми з вами трохи розглянемо, які варіації існують цих тегів. Просто перелічимо спочатку, для того, щоб ви розуміли, що їх дійсно існує безліч. Звісно, всі теги у нас у дужках фігурних. Визначає текст як абревіатуру. За допомогою атрибута title можна задавати спливаючу підказку з розшифровкою цього. Існує тег акронім. Вказує, що текст є акронімом, дозволяє задати розшифровку цього акроніму. Сайт. Це у нас невелика цитата або виноска, взята з іншого джерела. Такий текст, звичайно, зазвичай відображується курсивом. Код. Вказує на фрагмент вихідного коду програми. Такий текст, звичайно, вводиться машинописним шрифтом. Del. Позначає текст як вилучений. Він може використовуватись при внесенні змін документів. Має два атрибути – сайт, що містить URL-адресу фрагмента, і DataTime, що може вмістити дату і час видалення цього фрагменту. DFL – Definition. Да? Позначає текст як визначення. Браузер відображає теж курсивом цей варіант тексту. Ім. Важливі фрагменти тексту відображає теж курсивом. Ints від Insert. Вставка застосовується для видалення змін, внесених в документ. Відображається як підкреслений. TBN. Позначає текст, який з клавіатури вводив користувачем. Моноширинний шрифт. TQ. Теж quite цитата. Семп. Як приклад від слова sample. Strong. Жирним позначається. Для акцентування даних. Var для використання для виділення змінних позначає теж курсивом. Акронім – це таке скорочення, наприклад, СНД, США та інші прийняті елементи. Якщо хтось забув, що таке акроніми, я вам просто нагадав. І взагалі у нас існує безліч варіантів, які ми можемо розглядати. Ми з вами будемо дивитись обов'язково для нашого курсу. Я їх окремо надам та виділю кольорами ось таким чином. Що ми з вами будемо використовувати? Ці елементи нам потрібно знати та розуміти для того, щоб коректно відповісти на наші тестові запитання цього курсу. Отже, Strong важливий.
М. Просто важливий інс. Підкреслений цитата з певним курсивом та таке інше. Я скористаюсь поки ще цим для того, щоб ми побачили приклад з веб-браузера, як це буде оформлятись. Існує два варіанти, які дозволяють ще використовувати в тексті надстрочні та підстрочні символи. SAP та SUP. Маленькі шрифти, ось такі, та таке інше. Це теги для форматування текста із зазначенням на його приналежність. Ми з вами також, взагалі-то рекомендовано використовувати саме ці теги для праці. Але я вам нагадаю ще раз, що існують можливості використовувати тег bold, italic та підкреслений. Якщо я не помиляюсь. Але ми частіше будемо використовувати strong або im для того, щоб робити ці варіанти. Та підкреслений insert. Тобто семантично важливо використовувати саме такі елементи для того, щоб розуміти. Також існує тег span, який є контейнером. Ми з вами взагалі-то говорили про це. І в контейнері можливо в якості атрибута вказати за допомогою каскадної таблиці стилі, налаштування, кольору та такого іншого. Так, це ми розглянули. І рухаючись далі, ми з вами в розділі форматування тексту сьогодні знайомимось ще з теги форматування блоків тексту. Це тег font. Тег font. В якості атрибутів або властивостей цього тегу ми з вами можемо використовувати декілька властивостей. Наприклад, властивість кольору. Якось я повинен це позначити, да? Властивість накреслення шрифта. І принаймні розмір цього самого шрифта. Ось такі варіанти ми з вами будемо розглядати спочатку. Так, чомусь тут дуже багато відступу я зробив. І на прикладах подивимось синтаксис, яким чином це може бути. Наприклад, ми можемо розробити ось такий приклад. Так, я трошки його збільшу. Я обвернув фонд до тега параграф. Далі скористувався фонтом для того, щоб обернути букву П. Ось таким чином ми це розділимо, щоб ви побачили наступні варіанти. І ви бачите, що якщо б я використовував сервіс CodePen.io та надам цей код сюди,
А мы з вами отримаємо наступне. Ось, що ви бачите, що використовується буква П. Велика червона. Тобто font size 5 відносної одиниці виміру. Ну, трохи згодом ми подивимося, яким чином розмір шрифта можливо встановлювати, використовуючи різні одиниці виміру висоти шрифта. А якщо у нас не вказано взагалі нічого, ми з вами будемо використовувати розмір від одиниці до 7. Це розмір умовних одиницях. Можна роздати, надати розмір шрифту щодо іншого тексту. Для цього можна вказати значення плюс або мінус, плюс 1, плюс 2, плюс 3. Якщо потрібно після цього вказати, наскільки пунктів ми зменшимо чи збільшимо. Ну, тобто ось у нас умовний розмір одиниця, ось така умовний розмір там двойка та таке інше. Ви бачите, що цей розмір буде впливати на розмір літери, яка обгорнута у tag font. Якщо ми будемо відносно робити, можемо вказати плюс 2, наприклад, удвічі, утричі більше та таке інше, да? Або від'ємне значення, наприклад, мінус 1. Ми побачимо, що або удвічі менший варіант. Ну, це дійсно відносні одиниці. Ось таким чином вони працюють не дуже зрозуміло, але якщо плюс ви поставите, ви побачите дійсно відповідну кількість. А далі color. Ну, ви бачите, що використання color можливо red. Якщо ми знаємо на англійській мові, як кольори у нас виглядають, можливо це використовувати. Також ми можемо використовувати хмарний сервіс ColorAdobe.com безкоштовний для того, щоб обирати наші з вами кольори з відповідних бібліотек. А як ми можемо? Ну, можемо обрати певний колір і скористатись 16-річною системою обчислення для того, щоб задати в неї цей колір. Якщо я не помиляюсь, ось ми з вами отримали цей колір. Ну, або, наприклад, ось такий колір. Потрібно встановити знак решітка перш ніж ми з вами будемо використовувати це значення цього кольору, який ми з вами отримуємо. Ось таким чином ви можете підбирати кольори та встановлювати їх в якості кольорів для обведень, заливань та таке інше. Ну і останній елемент, який ми бачимо тут, font face, накреслення Arial, Times New Roman або інші варіанти, з якими ви вже зустрічалися та маєте змогу працювати. Це мінімальне значення. А вже ж, якщо ви спробуєте переглянути, ну, ось у нас, наприклад, якщо ми складніше текст вкажемо, font face color Vardana, Arial Helvetica, Sans Serif та таке інше. Відкуди ми можемо обирати наші шрифти та підключати? Ми можемо використовувати це, використовуючи сервіс Google Fonts для того, щоб працювати з цими шрифтами, які нам потрібні під час веб-дизайну. Ось,
ви обрали якийсь шрифт, і праворуч ви бачите для опису існує можливість одразу здублювати фонт Family і далі Sans Serif з засічками, без засічок та таке інше. Вся ця структура, вона є наявна і доступна для того, щоб ми з вами її одразу використовували із сервісу Google Fonts. Як і те, що потрібно зробити, щоб обраний шрифт був під'єднаний до нашого документа. Ось посилання на хмарну бібліотеку шрифтів Google, яке має змогу ми з вами використовувати в нашому документі. Існує два варіанти, як вам вже розповідав, використання шрифтів. Це фізичне завантаження до вашого сайту шрифту та підключення його на фізичному плані, або посилання на хмарну бібліотеку Google шрифтів. А вже ж не будуть вони працювати, якщо у вас відсутнє інтернет-підключення. Про це теж потрібно пам'ятати, якщо ви користуєтесь хмарними бібліотеками шрифтів для використання в ваших сайтах. Отже, ми з вами рухаємось далі. Та наступна частина сьогоднішніх наших це робота із переліками або списками. Робота із списками. У нас з вами взагалі існує два варіанти використання списків. Це нумеровані списки та марковані списки, які ми з вами можемо використовувати. Так. Зараз я знайду найбільш взагалі, для чого призначені списки? Вони призначені для групування даних. Наприклад, це може бути для створення карти сайту або його змісту, описання складних структур та іншого. Окрім стандартних нумерованих маркованих, є ще список визначень. Це при форматуванні звичайного тексту, тільки два варіанти. Але ще існує список визначень. Отже, сьогодні ми почнемо розглядання структури цих списків. Маркований список – це список, у якому пункти визначаються за допомогою різних символів. Такий список має назву ненумерований або неопорядкований, тому що для елементів послідовності не важливі. Цей список можна використовувати для перерахування об'єктів або їхніх якихось властивостей. А для створення маркованих списків, для любих списків, спочатку ми з вами будемо використовувати тег, який є парним, в який ми обертаємо взагалі наші списки. Незалежно від того, чи є вони марковані, чи є вони нумеровані. У середині цього тега ми з вами можемо
вказати елементи нашого списку. У тегу ul є атрибут тип, ну або type, що визначає вид маркера списку. А в якості атрибута type ми можемо використовувати наступні елементи значення, пробачте, атрибутів. Так, ось так ми зробимо. Це коло, квадрат або диск. Ось таким чином. І далі ми з вами маркований список, наприклад, надаємо, якщо маркований список, ми з вами, так я не позначив, що це промаркований список, я розповідаю, да? Давайте позначимо. Далі використовуються теги елементів списку, які мають назву лі. Ну, ми з вами ці теги, вони теж є парними. Туди загортаємо наші елементи. Ну і на прикладі спробуємо це проробити. Так, де в мене? Приклад, ось він. Робимо заголівок начала, заголівок кінцівки маркованого списка, нічого немає. Далі ми з вами скористаємось тегами лі для того, щоб елементи цих маркованих списків використовувати. Нехай це буде у нас декілька елементів. Ми їх позначимо як перший, другий елемент, третій, четвертий та таке інше. А за умовченням ми з вами бачимо, що у нас з вами використовується тут ось таке зафарблюване коло в якості маркування. Якщо ми додамо тег type, так, стоп, мову перемикнути забув, ми з вами можемо використовувати інші типи, які ми бачили. Існує тип коло, Circle. Якщо ми туди додамо цей елемент, ми отримуємо те ж саме. Існує квадрат, square. Якщо ми додамо квадрат, ну, принаймні, воно повинно працювати. Ось. Оновили? А, я надав і у попередньому прикладі зайвий елемент. Пробіл. Коло повинно бути пустим. Я згадав, що воно повинно бути пустим. Квадрат повинен бути квадратним. Та ще існує параметр диск, який ми взагалі-то і бачили. Заповнений елемент маркування. Ось таким чином можливо це робити, надаючи загально для усіх елементів переліку це, але можливо це задавати окремо для елементів коло, диск
Або у нас існує квадрат. Ось. І ви бачите, що я зробив надпис, не використовуючи цих кавичок. Синтаксис потрібно підтримувати. Але ви бачите, що інколи можливо його уникати для прискорення. Але я вам цього рекомендувати не можу. Отже, пробачте, я ось тут це не прибрав. А ось таким чином ми можемо підокремлювати різні типи маркування. Далі, крім того, що існує маркований, у нас існує нумерований перелік. Нумерований ми з вами будемо відтворювати, використовуючи відповідний парний тег. Структура його буде така сама, у нас буде використовуватись далі елемент ли в якості внутрішньої структури, як в якості внутрішньої структури і маркованого. Ну, давайте на прикладі це подивимось. Я приберу зайві позначки з лі, і ми з вами встановимо маркований, нумерований перелік. Ось автоматично у нас буде призначатись ці елементи. Також існує можливість використовувати тип type, tag type для того, щоб надавати певне налаштування. Нумерований список використовується тоді, коли порядок проходження пунктів має велике значення, наприклад, при описі алгоритмів та інших покрокових дій. Браузер автоматично проставляє номери елементів в порядку. Якщо видалити один або декілька елементів такого списку, то інші номери будуть автоматично змінені. Для атрибутів, які ми можемо використовувати, окрім атрибутів типу, ми можемо використовувати ще атрибут start, який задає початкове значення першому пункту. Ну, наприклад, ми встановимо старт 5. І тут ми з вами бачимо, що початкове значення у нас з вами буде нумеруватись 5, 6, 7, 8 та інше. Ось тут. Існує, і ви зможете таким чином впорядковувати точку початку відліку. Далі, що ми можемо робити в атрибути type, тип? Ми можемо в атрибути type задавати тип нумерації для використання в списку. В якості нумерації ми можемо використовувати такі значення. Ну, по-перше, за умовченням там встановлено значення 1, що позначає, що використовується десяткова нумерація за умовченням. А також ми можемо використовувати нумерацію списку в алфавітному порядку. А, наприклад, заголовні літери. Я встановив type A, A, і використовується латинська нумерація.
Якщо встановимо маленьку, використовується нумерація, використовуючи маленькі літери. Якщо ми встановимо букву I велику, римська нумерація буде використовуватись великими літерами, цифрами, пробачте. Якщо маленьке, римське маленькими буде використовуватись нумерація. Ну, є така можливість задавати параметр значення value для того, щоб у параметрі li задавати на окремому типі різноманітні варіації. Ну, наприклад, ось у цьому ми поставимо значення value дорівнює 10, наприклад. Це у нас другий елемент. Ви бачите, що з цього елементу перелік почав відраховуватись 10. Ну, скористаємось десятичною системою, щоб нам було це зрозуміліше. Ось тут другий елемент починає рахуватись 10. Значення value. Ось таким чином ми можемо це використовувати. Також дуже часто використовуються марковані списки для створення пунктів меню. Ну, взагалі списки для створення пунктів меню у веб-дизайні. Нумерований список, маркований список і останній список, який ми з вами розглядаємо, це список визначень. Список визначень має наступне значення. Ну, наприклад, спробуємо це зробити вручну. Об'ява. Я маленький буду використовувати. DL. Починаємо і закінчуємо об'яву на DL. Далі у нас з вами визначення буде використовувати definition. Ну, наприклад, у нас є така поверхня планети Землі. Закриваємо тег. Далі опис цього дефінішена. Це у нас, наприклад, третя планета сонячної системи. Ось ми дефінішен зробили. Ну, може там існувати інше визначення. І ми їх ось такими блоками будемо надавати. Ну, наприклад, наступний блок буде містити інформацію про Бога війни. Да? Це у нас Марс. Ми знаємо, що Марс – це у нас четверта, наприклад, планета сонячної системи. Ми можемо перейти сюди, надати це визначення і побачити, а ось як виглядає цей перелік цих елементів визначення. Ось таким чином ми подивилися третій список. Елемент такого списку містить дві частини. Перша частина – бумовне слово definition dt, друга – його опис dd. При цьому форматування ось таким чином. Термін з відступом від краю екрана, можливо зробити з пропуском рядків та таке інше. Або це налаштування вже буде використовувати каскадну таблицю стілей та таке інше. Ми з вами розглянули здебільшого
те, що нам потрібно для форматування тексту і для того, щоб вдало перейти до складання цього тексту. Наступна частинка, з якою ми з вами будемо спілкуватись. А, пробачте, я ще один елемент під час розглядання нумерованого прикладу з нумерованим Type Reverse не задав. Тобто, можливо, нумерацію в обратному зворотньому напряму робити. Ну, трохи згодом ми ще до цього повернемося. Ми з вами не розглядали параметр, який повинні ми з вами знати, це можливості праці з гіперпосиланнями. Да? Робота з гіперпосиланнями. Гіпертекст, отже, це можливість створити посилань, є основним елементом, так, що нам потрібно. Для цього використовується TKEY. Він є парним. Зараз я створю, що у нас там існує. Можливість, чи... Так, тут у нас зміст існує нашого тега. Отже, приблизно ми з вами можемо розглядати цей тег наступним чином. Синтаксис. Синтаксис створення гіперпосилання виглядає наступним чином. Ну, по-перше. Ой, пробачте. Це ж не малюнок. Ми можемо використовувати цей тег для двох варіантів. Для того, щоб, власне, робити гіперпосилання, та для того, щоб робити якір. Ну, тут щось... Наприклад, щось на кшталт ось такого. Ми зробимо ось така річ. Тобто, два використання. Або можемо сказати, що це ідентифікатор. О. Ось так, мабуть. Та, мабуть, це не зміст такий, а якийсь текст. Ось, розібрали з синтаксисом. Тобто ми можемо встановлювати або якір, або посилання. Якорем називається закладка всередині сторінки, яку можливо вказати в якорне в якості мети посилання. Тобто, як це вказується? Так, стоп. Наприклад, тут у нас є сайт. Ми знаходимося на сторінці index.html, яка за умовченням завантажується. І на цій сторінці є у нас, наприклад, зміст або деякі розділи сайту, до яких ми можемо звертатись. Використовується у нас з вами ось таким чином, після того, як ми ставимо решіточку. І таким чином у нас перекрутиться за змістом кудись наш
наша сторінка. Як це працює? Приклад. Заходимо на сайт нашої кафедри, знаходимо тут, ну, бачимо, що тут є дуже довга прокрутка цих блоків. І для того, щоб на відповідний блок зрушити, ну, наприклад, структура програми, ми шмакаємо сюди і бачимо, ось тут є решітка, і ми до структури програми перемістились. Або перемістились до колективу кафедри. Ось таким чином, бачите, можна безліч таких якорів встановити на окремі веб-сторінки і переміщуватись за допомогою таких ідентифікаторів або якорів. Для створення посилання необхідно повідомити браузеру, що є посиланням, а також вказати адресу документа, на який слід робити посилання. Значення атрибуту href використовується адреса документа, тобто URL, Universal Resource Allocator або універсальний показчик ресурсів. Тобто ось сюди ми повинні надати, ну, ось воно і є. Це значення ми можемо здублювати та встановити ось сюди у кавички. А адресу ми можемо розробляти та встановлювати абсолютною або відносною адресою. Абсолютна адреса у нас починається з протоколу передачі, протоколу, за якому ми використовуємо, та повний шлях до, казується, доменне ім'я та таке інше. Якщо ми використовуємо відносне посилання, тобто ми є розробниками сайта і відносно корінної теки директорії на сервері буде можливість надавати, не використовуючи HTTP та таке інше. Домен можливо не вказувати, а просто теки, у яких зберігаються наші документи. Ми розглянули, що таке name-ідентифікатор, ми розглянули, що таке href-посилання, ми не розглянули, що таке target, властивість, атрибут target. Він вказує ім'я вікна або фрейму, куди браузер буде завантажувати новий документ. За умовченням, в якості таржета використовується властивість self, тобто документ завантажується в тому самому вікні, нікуди не переходячи. Ну, як це зрозуміти? Ну, спробуємо ще раз скористатись нашим веб-сайтом. І ми з вами що бачимо? Коли знаходимо якесь посилання, воно відкривається ось тут. Тій самій вкладинці, це по-перше. Якщо, і за умовченням воно вже використовується, якщо ми з вами будемо використовувати target blank, у нас відкриватись буде посилання у новому вікні. Демонструємо, як це працює, натискаємо, наприклад, на якесь посилання, і ви бачите, утворюється нова вкладинка і документ або інша веб-сторінка буде відкриватись уже у нової вкладинки. Ми можемо використовувати параметр tTitle, який додає підказки для тексту гіперпосилання. Як це працює? Ми на практиці подивимось ось тут. Існує у нас гіперпосилання кудись і тег title.
велике посилання якесь нас з вами. Впливаюча підказка. Тобто, як це працює? Коли ми наводимо курсор мишки на гіперпосилання, ви бачите, впливає ця підказка. Ну, ми де це можемо використовувати? Ну, взагалі, це властивість тайтл можливо використовувати багато де. Ще раз звернемося до нашого інтернет-сайту для того, щоб побачити, як ми це можемо використовувати. Наприклад, у нас є зображення і натискай, бачите, ми використовуємо тайтл для того, щоб спливаюча підказка на зображеннях відображала фамілії наших фахівців. Ну, наприклад, ну або на посиланнях це можливо теж розробляти. Отже, базові властивості під час праці з гіперпосиланням ми з вами теж розглянули. Що ми з вами сьогодні трошки роздивляємось. Так, наступна частка структурування. Так. Це спочатку по-быстрому розглянемо. Ну, це базові властивості. Там ще існує декілька варіантів атрибутів для посилань. No follow забороняє роботам переходити на ці посилання. Parent завантажує сторінку фрейм батька, топ завантажує в повне вікно браузера. Ну, частіше за все використовуватиме бланк, пробачте, ось нижній прочерк використовується. Я знов не помітив, що не натиснув Shift. А вже ж ось таким чином це працює. Так, помилки виправили. Далі ми з вами трохи поговоримо про те, як використовувати зображення. Робота з зображеннями. Так. Це невеличкий розділ відносно. Ну, використання графіки робить веб-сторінки візуально привабливими, передає суть змісту документа. Можливо, робити карти зображень з активними областями. Що ми з вами будемо використовувати? Синтаксис додавання зображення, який ми можемо. Ну, оскільки тут не все вміщається, що ми можемо туди додавати? Ну, це, мабуть, у нас стандартний класичний приклад загального синтаксису. Так, це ми самі будемо надавати. Source, джерело, ми вказуємо путь до зображення. Які типи зображень ми з вами підтримуємо? Типи графічних файлів, які ми з вами підтримуємо? Це, звичайно, формати JPEG. C++,
Це формати PNG, це формати APNG, SVG, формати ICO, формати GIF. Ну, якщо я щось забув, ну ще раз нагадаємо. Найбільш вдалий це формати JPEG, які повнокольорове зображення підтримують. PNG обмежена кількістю 256 кольорів, але дозволяють використовувати прозорість. GIF так само дозволяє 256 прозорість та підтримує можливість анімації містити. А PNG на основі PNG зберігає анімацію. SVG складається з набору геометричних фігур, які описано у форматі XML, там еліпси, багатокутники, лінії та таке інше. Підтримується статична анімована графіка у SVG форматі. Набір функцій містить різні перетворення, альфа-маски, ефекти фільтрів, можливості використання шаблонів. Зображення у форматі SVG можуть змінюватись в розмірі без зниження якості, тобто це векторний формат підтримання даних. А ми повертаємось до властивостей, які можуть використовуватись ще. Ми можемо ще надавати значення ширини та висоти. Ширини або висоти нашого елементу. А у чому річ? Ну, наприклад, спочатку ми з вами спробуємо подивитись, що буде, якщо ми додамо це зображення, ну я його зроблю перенесення строки та встановлю це зображення. Бачите, що відбувається. Оскільки ніякого зображення за цим посиланням не існує, ми бачимо системну позначку побитого зображення. А далі, для того, щоб користувач бачив, тобто це не приклад коду, а це приклад у нас зображення. Пробачте, з помилками я чомусь почав це все друкувати. Для того, щоб користувач розумів, ну або зміст. Якщо ми з вами не бачимо цього елементу, ми можемо текстом описати, що там повинно бути. Отже, зображення, якщо б воно було, ми б змогли його побачити. Можливо, це ви бачите у нас відносно посилання на сервері, не існує такого. Якщо ми спробуємо зробити абсолютне посилання, ось у нас є зображення, яке ми можемо відкрити в новій вкладці. Тобто у нього є свої якісь фізичні розміри. Ось я це посилання встановлю в джерело для того, щоб ми з вами мали змогу користуватись цим зображенням. Ось 100% якість цього зображення. Не відображається, ось тут Alt. Alt буде відображатись тільки, якщо немає цього елементу. Ми можемо використовувати, вже знаємо, стандартний тег спливаюче повідомлення. Ми з ним вже працювали. Тобто при наведенні на цей графічний елемент, а ви будете отримувати, як і при наведенні, спливаючу підказку або спливаючу повідомлення.
Тобто тайтл ми з вами можемо теж використовувати. Ми з вами побачили, що можливо використовувати ширину та висоту. Використовуємо ширина, наприклад, 100 пікселів. Ось таким чином. А якщо ми задаємо тільки окреме значення за довжиною або шириною, у нас пропорційно буде підганятись із скористанням цих пропорцій цей елемент. Якщо ми з вами будемо окремо надавати ширину та довжину, нехай це буде у нас, що ж таке, 30 пікселів, наприклад, за шириною та довжиною. Ви побачите, що існує можливість дійсно керувати цими пропорціями в одиницях виміру. Ну, зараз ви бачите, що повний синтаксис мається на увазі, ми повинні наші кавички використовувати. А крім пікселів, ви можете використовувати, наприклад, відсотки. Де вони в мене ці відсотки? Відсотки. Що наші відсотки тут дають? Відсотки від чого? Ну, наприклад, якщо ви скористаєтесь 50% встановити, а ваше зображення буде займати 50% простору вікна. Якщо ви встановите 100%, зображення буде спробує зайняти усю робочу зону вашого інтернет-оглядача і таке інше. Ну, це теж одиниці виміру ми трохи згодом розглянемо, які можливо взагалі використовувати одиниці виміру. Отже, ми розглянули розміри зображення, а ще що можливо за властивість туди додавати. Можливо надати властивості прокреслення межі 2 пікселя, наприклад. І ви отримаєте заданої товщини, ну або 12 пікселів, да? А ось таку рамку. Ну, це не дуже приємно, але така можливість існує. Це ще один атрибут, який можливо використовувати. Ну, частіше за все ми не будемо його використовувати. Навіщо нам ці рамки, але така можливість існує. Це ще один з атрибутів. Ну, базові атрибути ми розглянули. Для того, щоб не було помилок у синтаксисі, якщо ви будете використовувати валідатори різноманітні, нам потрібно, окрім source, додавати alt, альтернативна назва нашого зображення, так казати. Можливо, мабуть, для того, щоб це ми з вами могли використовувати. Окрім бордера, існує можливість використовувати відстань між текстом, якщо в тексті це буде. Ну, це такі параметри, ще як вертикальне значення H space та V space, наприклад, та горизонтальне значення. Ну, частіше за все ми не будемо текст, наші графічні елементи розташовувати прямо у тексті, але така можливість є. Відстані задають відстані за горизонталлю та за вертикаллю. Ну, майже усе, що нам потрібно було дізнаватись, ми з вами дізналися. І остання тема, яка буде завершувати наш сьогоднішню лекційну частину, це праця з таблицями. Це робота з таблицями. І ми з вами
розглянемо синтаксис таблиці. Спочатку ми розглянемо спрощений синтаксис, який дозволить нам дуже швидко почати працювати з цими таблічками. Це у нас спрощений. А кожна таблиця повинна починатись з тега таблиця, якби це дивно не прозвучало, так? І завершуватись тегом таблиці. Далі у нас є стовпці та є строки. Стовпці – це у нас тег tr, строки – це у нас тег td. Зміст, загальний зміст інформації, що міститься у таблицях, буде саме у тегах td. Як це працює? Ми з вами можемо забрати цю табличку до прикладу нашого редактору, додати цю табличку. Спочатку ми нічого не побачимо. А, пробачте, три точки в мене існує. Це у нас перший рядок. Ну, я це декілька разів здублюю. Третій рядок і таке інше. А ось таким чином. У нас за умовченням таблиця не прокреслюється, тому ми не бачимо, як вона виглядає. Тобто ми вже знаємо, що існує параметр. Атрибут, пробачте, який має назву border, ми встановимо 1 піксель для того, щоб бачити, як ця таблиця у нас з вами виглядає. Ми вже знаємо, що існує атрибути ширини та висоти нашого. Так, heights нехай буде. Я щось, як завжди, не дуже коректно вказав. Мені потрібно... А, це висота. Ні, мені потрібна ширина. Не висота. За шириною. 100% я відносно зробив це, встановив розмір у відносних одиницях у відсотках для того, щоб таблиця займала 100% розміру зображень. А вже ж ми можемо зробити так, щоб це все працювало в пікселях 640 і обмежити нашу таблицю, або 540, обмежити нашу таблицю цим відповідним розміром. Наприклад, ось таким чином. Тобто ми з вами бачимо, що є наші строки TD та стовпчики TD, TR та TD. Ось таким чином. Ну, ми можемо декілька рядків зробити. Я просто дублюю, і ось у нас декілька строк і стовпчиків нашої таблиці існує. Але це не повний синтаксис. Цей синтаксис дозволяє взагалі-то вже працювати із таблицями, додавати певних варіантів. Так, існує можливість об'єднувати стовпчики різноманітними виглядами, видами та таке інше. Річ у тому, що у таблиці, ну, частіше за все, таблиця повинна містити заголівок. Зараз ми спробуємо
подивитись на повний синтаксис табличного тегу, переліку, що ми будемо дивитись. Ну, мабуть, тобто, як би це вказати? Повний синтаксис таблиці у нас виглядає наступним чином. Ладно. Спробуємо тоді власноруч його розробити. Повний синтаксис. У нас з вами існує базовий каркас, але у нас ще є наступне. Назва таблиці. Ой, пробачте. Caption. Це назва таблиці у нас з вами ось таким чином. Далі у нас міститься форматування стандартне. Але за потреби, якщо у нас, ну, буде, нехай ми з вами будемо розглядати, розглядати синтаксис, що містить три нашого рядка. Так. Далі ми з вами спочатку, так, це я придублюю теж, вкажемо назви для наших рядків. Назви наших рядків позначаються ось таким чином. TH. Ну, тобто, говорячи, це заголівки нашої таблиці. Так, я це продублюю. Ось таким чином. Назва. Так, а чому у мене такий? Отже, назви ми розробили. Ну, це вже щось починає нагадувати на повний синтаксис. Тобто, як на прикладі ми зможемо подивитись, буде виглядати ця таблиця. Відкриємо вікно прикладів. Зробимо ще одну таблицю. Вона буде розповсюджена трохи нижче. Я пару параграфів зроблю для того, щоб там був відступ. Так, пару пешок ось так надамо. Для того, щоб у нас були якісь відступи. Да? Так. Ось наша... Так, з пешками я чомусь тут перебільшив. Ось наша друга таблиця. Що ми будемо робити? Ми з вами надамо
початку назвы до нашей таблицы. Назва нашей таблицы. Та мы з вами надамо назви нашим рядкам. На жаль, тут в мене чомусь синтаксис не відображає цю інформацію. Пробуємо тоді наступне. Зробимо якийсь документ. Надамо туди те, що ми розробили, та спробуємо його відкрити, використовуючи наш Google Chrome. Ось ви бачите, що інколи навіть сервіси для розробників не відображають все, як потрібно. Ну, там щось потрібно налаштувати. Мабуть, ми окремо потім якусь частку нашої теорії відведемо на те, як налаштовувати сервіси, щоб відображалось. Тобто ось у нас в якості заголівків використовується саме ця інформація, в якості назви таблиці згори у нас міститься ця інформація. Ну а принцип, який ми для цього використовували, ми з вами, що таке? Ми з вами побачили ось тут. Це повний синтаксис, який існує, які атрибути ми можемо використовувати для роботи з таблицями. Ще. Так, я це трошки зменшу, бо воно в мене взагалі не вміщується. Які ми з вами можемо атрибути використовувати? Ну, я просто перелік надам. Це для нас не дуже важливо. Ми з вами повинні знати, так, щось пішло не так. Ми збережемо шрифти та все інше. Вирівнювання елементів. Задній фон у таблиці. Колір рамок, відступи, можливості об'єднання. Call span, об'єднання елементів таблиці, ну, тобто, коли ми з вами в Word працюємо, у нас є можливість під час накреслення звичайних таблиць їх додатково прокреслювати, або ми з вами можемо використовувати. Щось я не бачу, де тут цей інструмент. Ну, ось об'єднати декілька елементів, ячейки об'єднати, да? І такі ж самі атрибути об'єднання callspan існують ось тут у нас з вами. Так, об'єднання елементів, чомусь я не бачу цей тег, тут десь поруч, чомусь я його, та де ж я, не додав. Синтаксис. Посмотримо.
Подивимось. Machine Taxis, ми додамо CoolSpan сюди. Це у нас об'єднання. Об'єднання наших комірок. Так, надали. Тому дуже дивно, що воно за умовченням в мене було відсутнє. Так, існує. Усе. І цієї інформації нам вистачить для того, щоб ми почали відповідати на тестове питання з цього блоку. Я так це розумію.